Людей, які люблять гори, немає нічого неможливого. Василь, я дуже тішуся, що ви повернулися. Розкажіть, що там у вас сталося? Куди ж ви пропали? Ну, я прошу вибачення за такі незручності. Дійсно, якось так негарно вийшло, але все ж таки це й доводить, що гори, то є гори. У нас погода може змінюватись кожних півгодини. І ще буквально півгодини назад у нас було так пасмурно, а коли я з вами вже почав спілкуватись, набралась гроза, і наш трансформатор по вулиці не витримав, відбувся якийсь там дивний звук, і пропало світло. Я думаю, що навіть в ефірі ви почули, коли я сказав, дивно, у мене щось світло пропало. Ну і звичайно, що інтернет від світла також залежить, і він автоматично пропав. А як такого мобільного зв'язку, тому що я живу все-таки на окраїні села, ближче до Говерли, ближче до Чорногірського хребта. Звичайно, що в нас вже зв'язок є, але щоб мріяти про якийсь 3G або навіть про 4G, то і мови не може йти про те. Так що вибачте за якісь такі невеличкі незручності. Слава Богу, що все вирішилось. Ми тішимося, що ви вернулися. Це надзвичайно, знаєте, це як фантастично. Ми вже й не очікували, бо коли почули, що влучила блискавка у ваш трансформатор, то надій на повернення було дуже мало. Але оця гроза, це чудова тема, поговорити про грозу у горах. Що робити, коли гроза застане нас близько до вершини? Ну, дивіться, взагалі є таке дуже хороше прислів'я, я пам'ятаю, як і в нас, в наших організаціях, організація «Гірський вовк», говорили наші викладачі, гори – це як дівчата, в них декілька за день може змінюватись їхній настрій. От зранку переважно дівчата в хорошому такому тонусі, так само в нас гори, от, а вже ближче до обіду може їх щось розізлити, і звичайно, що вони поміняють ось ці свої емоції на більш такі сердитіші, а то деколи і плакати почнуть. Ну і звичайно, що це дуже такий приклад до наших Карпат, тому що кожних 30 хвилин, навіть менше, погода може змінюватись. І навіть ви, коли піднімали зі мною, відчували те. Тому передбачити її надзвичайно важко. Вже на самому маршруті, звичайно, що ми трошки орієнтуємося в тому і можемо людей застерегти, оберегти. Ну і вже по їхньому рішенню, тому що якщо брати досвід тих самих гірських інструкторів в Татрах, це Угорщина, Польща, брати в Румунії на Мармуросах, в Альпах, Франції, то інструктор не може ризикувати вами, і коли починається гроза, і він це бачить, незалежно, скільки ви пройшли, чи пройшли 300 метрів, чи 500 метрів, вони обертають групу і вертають назад, звідки ви починали. У нас, звичайно, що так само би мало відбуватися, але все ж таки всі ми люди, плюс українці, вони такі люди завзяті. Полегливі. Та їм якось не дуже страшить, чи негода, чи погода. От, і звичайно, що вони будуть йти вперед. І це вже більше по їхньому рішенню. Ми тільки приймаємо такі рішення, коли бачимо дійсно таку надзвичайну ситуацію, коли бачимо, там часто таке зустрічається і влучання громовиці, там півгодини кожних, інтервал між ними в 5-10 секунд. Коли дошкільний град, то звичайно, що ми повертаємо, і люди вже не дуже хочуть підніматися. Що робити в таких випадках? Залежно, звичайно, з ким ви рухаєтесь, що ви йдете з провідником, взагалі такі вказівки вже будуть поступати від нього. Також так само, як і ми будемо вже питати, чи хочуть продовжувати маршрут, якщо ми не бачимо такої загрози. Якщо ви піднімаєтесь самостійно, і перший раз на маршруті, якщо у вас немає хорошого одягу, якщо у вас немає дощовика, а в рюкзачку одна парасолька, от, то, звичайно, що цього робити не потрібно. І краще для збереження та захисту своїх друзів і себе краще повернутися донизу. Тому що ну, в горах, напевне, це найстрашніше. Є таких два етапи. Це або гроза, або затяжні хмари, як ми їх називаємо. Затяжні хмари – це коли, звичайно, на участки високогір'я, плоскогір'я падають хмари, то не туман, то хмари, вологі, от такі сірі.
Звичайно, що підніматись у них комфортно, бо нічого не припікає, не пече, а ще більше тим, що ми не бачимо, де кінець нашого шляху, вершини, і ми вже там не питаємо, а скільки ще йти, а чи ще довго, не бачимо. Ну, але мінусом є те, що на округи нічого не бачимо. Ну і нема таких якихось ризиків, навіть, Боже борони, того влучання громовиці. Якщо ж все-таки є грім, тут важливо, якщо він вас зловив вже на вершині, або десь при спуску донизу, або навіть там залишаючи декілька метрів до вершини вам, то краще повертатись, не падати в паніку, не бігти, це є основне. Тому що спускаючись вниз, особливо швидко, бігом, звичайно, що маршрути слизькі, маршрути пробиті, по цих всіх стежках витоптаних ллються струмочки води від оцих опадів, і можна травмуватись. Так само на відкритих місцевостях грім, громовиця з блискавкою, вона дуже реагує на швидкий рух і так само на людину, яка зупинилася, так як громовідвідник. Тому це стояти теж не можна. Теж не можна. Потрібно завжди рухатись в повільному темпі, так, в дощовичку, не витягувати парасольку і не бути землевідвідником і не наражати себе в першу чергу, а потім уже групу. От, і помаленьку рухатись донизу. Бо якщо розібратись по суті, нема поганої погоди, є просто люди, які не розуміють її. Тому яка погода вже вас там зустріне, її треба сприймати весело, радісно, деколи з якимось такою засторогою, остерігатись. Як намокли, так і висохнете, як ми любимо казати. Як упали там, вимастились, слава Богу, без ніяких травм, то зараз ручну ніхто не пере, звичайно, що вдома чи там в готелі правильна машина знайдеться і можна попратись, почиститись і проблем не буде виникати. Але все ж таки, якщо ви піднімаєтесь і пані Ірино? Пане Василь, цього разу в нас від'єдналася пані Ірина. Зараз вона до нас доєднюється знову. Зараз я її в прямий ефір також виведу. Ви можете продовжити свою розповідь. От... Так, я є, я ненадовго, я перепрошую. Ну, сьогодні інтернет дає нам жару. Василь, але бачите, що вам так не було одиноко. Я вирішила вас підтримати у технічних збоях. Тепер ми з вами, як справжні друзі, накосячили. Не по черзі. От, тому якщо негода вас ловить у горах, то звичайно, що треба зберігатись таких правил, повільно рухатись донизу. А якщо ви тільки піднімаєтесь і ще недалеко відійшли від стартового того етапу, від початку, якщо це на Говерла, це спортивна база Заросляк, ну, звичайно, що можна і з поселення Говерлянське, і з-під Богдана, і з Лазіщини. Це такі найбільш популярні маршрути, куди піднімається. Якщо ви далеко не відійшли від них, ще дуже добре, якщо ви в лісових масивах побачили, що дійсно гроза, то краще повернутися, не ризикувати з тим своїм. Василь, ну а якщо ми вже на вершині, от ми на вершині, починається гроза, в нас, до речі, такі ситуації були. Чи варто перечекати і на вершині, чи все-таки краще спускатися вниз? Ні, краще завжди спускатись донизу. Можна перечекати, якщо є місця, якісь уголовини, виступи. У нас було декілька разів, що ми людей під час грози, під час граду особливо, бо град у нас в розмір, будемо казати, такої як фасолини, а то і більше. Яйця не можу назвати, ще, слава Богу, такого не було. От, і, звичайно, що навіть повільно спускатись не дуже зручно. Тому ми шукаємо, орієнтуємося вже на місцевості, шукаємо ті кам'яні виступи або уголовини, враховуємо той напрям вітру, куди він буде нести, звичайно, і стараємося людей сховати в таке невеличке укриття. Також дуже допомагає ось така командна гра, коли сильний дощ або ж град, і все ж таки нам
так дискомфортно і майже нереально йти, спускатись донизу. Ми стаємо спиною до вітру, утворюючи своєрідні стінки. Позаду першу таку стіну роблять чоловіки, плече у плече, можуть навіть десь обнятись. Ну, все ж таки, це командна гра, і це всі мають прекрасно розуміти. Попереду таку ж саму стінку роблять жінки. От. Ну, і саме крайня стінка, посередині ховаються діти, які піднімаються з нами. Таким чином ми і зігріваємося, і захищаємо і себе від того граду, від тих шквалів поривів вітру з дощем. Ну, і чекаємо до того моменту, поки він не втихомириться, не зупиниться. Аж тоді ми можемо далі продовжувати помаленьку рухатись вниз. Але це також такі невеличкі правила, все ж таки ці приймаються рішення вже по тій самій ситуації, яка відбувається на вершині. Тому що це такі екстремальні, ви розповіли, моменти, які можуть бути. Насправді так, вони не є такими дуже характерними, щоб це відбувалося завжди, ну, часом може бути, але звикло. Ми на вершині Говерли не робимо стінки, Василь, а п'ємо каву, п'ємо шампанське, якщо люди зустрічають там свій день народження, робимо чудесні фотографії і милуємося неймовірними краєвидами. От, насправді. Ну, скажіть, скільки раз ви були на Говерлі? Можете порахувати? Чесно, сказати вам так, якось таку точну інформацію. Приблизно, Василь. Ну, хоч сотка вже перевалила? Дві сотки. Звичайно, що перевалила. Тисяча? Навіть п'ятисотки перевалили. Ну, раніше ми рахували, я пам'ятаю, це якось такий був у нас, знаєте, як крок похвали. Часто люди там запитують тебе, коли ти там приїжджаєш, а скільки раз ми були. І, звичайно, що ми так гордо говорили, а потім воно вже якось переросло, напевно, і той вік, і то сприйняття, що ми навіть і не стараємося рахувати ті підйоми. Перевалило багато, в літній період вже навіть порахувати тільки 3 роки, ми піднімаємося день у день. Дуже важко навіть той рік було зробити, я пам'ятаю, минулий рік, позаминулий рік, щоб ми навіть в тиждень виділили той один собі вихідний. Бо дійсно люди є, хочуть і все ж таки нам довіряють. Ми стараємося виконувати свою роботу якось чітко, так організовано, безпечно. Дзвінків поступає, і деколи ми навіть відмовляємося, вони кажуть, ми хочемо саме вас. Нам порекомендували, треба, щоб ви, ніхто інший. Тому от, за 3 роки, день у день, ну, враховуючи 4 місяці, можете порахувати, це тільки за 3 роки. Гаразд. А цього року ви вже були на Говерлі? Цього року, ну, не без людей, це були в нас такі, ми зараз стараємося готуватись, підготовчі курси, стараємося ловити такі більш зимою виходи, вікна зимою, щоб готувати себе і доказувати в першу чергу собі, що ти щось можеш, а не в літній період це людям, що я щось можу. Тому що зимою, звичайно, що важче підніматися, більш небезпечніше підніматися. Там уже, якщо літом люди слухають ось ту твої вказівки і десь хочуть відтворювати ось ту командну гру, яка має відбуватися в горах, то зимою між нами, між інструкторами, це і Назором, і Володою, і Васю, ми завжди стараємося бути в зв'язках, вміти працювати в зв'язках, це і користуватися тим самими снігоступами, залежно від погодних умов, і мати з собою і кішки, і льодоруби, і йти в зв'язці в канатах, там, від, починаючи від 3, закінчуючи максимум 10 людей. Ми, звичайно, себе готуємо. Але щоб з людьми, то цього року ми ще не були. Були вже дзвінки, але все-таки ми, ну, такі законослухняні громадянини нашої держави. Ну, і якщо є карантин, то я думаю, що карантин повинен бути для всіх. Ну, Карлі, мабуть, карантину немає. Ну, взагалі, бачите, так, гори, взагалі, от Національний природничий парк, Чонгірський масив, люди перший місяць, вони так що ставились лояльно до карантину, старались його дотримуватись, а звичайно, що потім потоки на власних
машинах, на власному транспорті, особливо Львівська область, Івано-Франківська, Чернівецька, Закарпатська, люди приїжджають. Але все ж таки навіть для них зараз погода не є дуже сприятливою, тому хто з дальших областей, не розчаровуйтесь, бачите, що у нас зараз ще грози того тієї неділі, ну буквально на цьому тижні, ще випадав сніг, покрив Чорноївський хребет. Звичайно, що прошарками він ще сягає до метру, а то десь і більше можна провалитися. Він рихлий, він нестійкий. От небезпечно, бо є карнізи, є надуви, на яких можна сунутись. Тому ви багато не втратили. І так само ті люди, навіть які приїжджають, то одиниці з них піднімаються на вершину. Більшість або вибирає якихось таких легших маршрутів, це щось наподобу ряд полонин кукол за кукол. Лаб'єска і сама гора Кукол, бо вона знаходиться недалеко від Ворохти, ну і дійсно, він такий початковий маршрут, лайт-маршрут, там висота 1539 метрів, то не є так аж серйозно. От, то вони більше вибирають ось ці місця і правильно, напевне, роблять. Плюс до того, чим вони характерні, тим, що на полонинах, звичайно, що розцвітає шафран, розцвітають первоцвіти, розцвітають підсніжники, і всі йдуть в першу чергу помилуватися з цими квіточками. Ну і, звичайно, побачити мальовничий пейзаж на Чорноївський хребет, бо звідти якраз він відкривається. Надзвичайно так гарно і надзвичайно чудово. Тому не розчаровуйтесь, втратили ви небагато, ще й плюс до того, кажу, у нас так, день сонця, день похмуро, день дощі, день сніги, ну, у нас все попереду. Я думаю, що вже з вами будемо. Звичайно, ви знаєте, зараз в інтернеті дуже популярна інформація звідусіль про те, як відновлюється природа в часі карантину, коли немає натовпів туристів, там з'явилися якісь тварини, там приплили дельфіни, там сонце яскравіше засяяло. Скажіть, що відбувається у вас в Карпатах, чи, можливо, збільшилася популяція ведмедів за той час, поки ми сидимо на карантині, чи вовків, чи інших хижих тварин, чи їх там зовсім немає? Ні, скажу вам, що тварини, звичайно, що вони в якомусь такому навіть шоці. Зараз у них режим тиші від того, що немає туристів. Взагалі сезон для піших маршрутів, навіть для подолання маршрутів на наші вершини, вони починаються з кінця квітня, а основний пік – це на 1 травневі, 1, 2, 3 травня. От коли вже всі піднімаються. І якраз цей час відбувається режим тиші в лісі, щоб менше шуміли, менше розкладали багаття. От. Але все рівно людям закони не писані, це відбувається, і вся дичина від нас тікає і ховається. А цього року, я думаю, що вона дійсно в шоці, тому що людей мало, туристів не так багато, як попередні 2-3 роки. Ну і, звичайно, що їм легше. Якщо брати на рахунок якихось поодиноких різновидів, цього року зимою, так як і майже кожен рік, дуже багато вовчих стай, вони почастішали, вони за рахунок того, що немає легкої здобичі, спускаються донизу, а навіть якщо вона є, то все рівно зимою на високогір'ї вона не має що їсти, і вона спускається в лісові господарства, навіть на ділянки цього національного парку, де є спеціальні збудовані для них місця з сіном, бо роблять для них теж сіно заготовлю. Ну і звичайно, що хижак буде йти за ними. Живучи в лісі, на окраїні, ще раз повторюю, з села, ближче до Говерли, гуляю також по лісі, ходжу, слава Богу, мені дозволяє це, бо часне подвір'я і ліс, 20 метрів до лісу і 100 метрів до річки Прут, я думаю, що добре мені, що я ще якоїсь такої біди не відчуваю. То сліжу дуже часто і косуль, і оленя слідив. Ну і з вовками у мене така ситуація. Я їх хоча люблю і поважаю, але ситуація така погана, тому що вони у мене 3 роки назад забрали німецьку овчарку з-під будинку. Це буквально там зранку я її випустив гуляти і хвилин там 10, і вона пропала. А потім я знайшов за кілометр від хати ось той пасочок. І цього року вони забрали в мене теж бродягу, ну, щось по типу німецької овчарки, от, хоча вона не чистокровна була. Так само з нею сталося. Тому вовки дошкуляють. Звичайно, що і
їм щось сказати не можеш, бо вони, звичайно, що не мають що їсти. Сказати ви і можете, але чи вони вас послухають? Так, це теж факт. Ведмедя ще цього року не слідив, не бачив, і хочу вам сказати, що зустрічався з ним декілька раз, і якогось бажання такого, щоб ще раз з ним зустрітися, в мене не виникає. Не сподобалось ви йому чи він вам? Ні, швидше всього, що просто по практиці тих попередніх разів, коли я з ним зустрічався, і все ж таки ми стаємо старші, і інстинкт самозбереження в нас збільшується, той, ми хочемо жити, то звичайно, що... Ця зустріч з ведмедем, то, напевно, така найяскрава вас, найяскравіший спогад, правда, зі всіх моментів сходження в гори? Ну, напевно, ви часто розповідаєте нашим туристам, можливо, хтось не був з вами в турах, то, може, ви і зараз онлайн розкажете цю історію? Ну, можна. Ситуація сталася буквально десь років 4 або 3-5 назад, коли я перший раз з ним зустрівся, і то я так зустрівся з ним, що дуже близько біля нього був, потім вже зустрічався 2 рази після того, вже на таких дальших дистанціях, і я вже розумів, що краще не треба підходити, не треба ризикувати, а перший раз це сталося в осінній період, вже під осінь. Я живу в містечку невеличкому, де мої батьки тримають ще корови. І якраз 5 років назад так попало, що в нас крім 2 корів було ще 2 бика. От, ну і звичайно, що з биками важко, бо вони такі створіння, що їм надоїдають свої дівчата, і вони починають ходити по чужих. От, і... В нас немає череди, в нас не випасають по черзі, в нас кожна корова має свій дзвіночок, має характерний свій звук, подібних дзвіночків немає. Так. І ми їх просто випускаємо в ліс, і вони йдуть. І переважно вони завжди повертаються самі додому, вже наскільки навчені. От. А бувають такі моменти, що можуть, ну, десь загуляти. А якщо брати з биками, то це швидше закономірність загуляти, бо вони якраз шукають тих чужих дівчат, бо свої вже набридли. Вони ж справжні висули, ті бики. Ну, щось таке. І зійшовши з гір, я повернувся, і мама каже: Вася, нема биків з коровами, треба йти шукати. Ну, звичайно, що вони мають один якийсь такий напрацьований маршрут по тих ділянках, де вони завжди ходять. Ну і ми по них ходимо, шукаємо, якщо вони не повертаються. І там раз у місяць, раз у 2 місяці вони можуть змінювати ті участки, що трошки важко переходити вже, ті, перевчати і себе, ті їхні навики, де вони пасуться. От, і рухаючись, це було недалеко від дому, десь, щоб вам не збрехати, близько 2 кілометри були вирубки у там, 2005 році, у 2006 роках, суцільні вирубки. І, звичайно, що вони заросли молодняком таким щільним біля річки. А посередині цього молодняка ось такі гарні полянки, луги з гарною такою лісовою травою, де вони дуже гарно паслися і часто там любили залишатися. Ну, і, звичайно, це не тільки мої корови, а й з цілої Ворохти сходились туди, в такі місця. Тому от мене перше на думку спало піти саме туди. От, і рухаючись туди, попри берег річки, річка попри мене текла, попри скали, бо є близько біля мене 2 скали, я заходжу в той молодняк. Але в мене на той час була собачка, фокстер'єр. Ну, теж не можу сказати, що він був чистокровним. Ну, і для фокстер'єрів вони ж мисливські пси, треба спеціального виховання, а в мене до того якогось такого бажання не проявляється займатися цією справою. От, і він дуже любив ліс, дуже любив ходити зі мною лісом, шукати корови. Ну, і, звичайно, перший забіг у той молодняк. І забіг ти й забіг, ну, чую гав-гав-гав. А смирячки такі, ну, мій ріст там, 1.5 метра, 2 метри. І так щільно, одна в одну, так дуже добре це пам'ятаю. Ви вже зраділи, що корови знайшлися? Так, і я чую звук, щось починає так, як бутіти, я думаю, бики бутять. А пес то гірше починає гавкати, дражнить його там. Ну, я ще так пару кроків зробив вперед, а потім починаю розуміти, що це осінь, ведмідь, так як нас гуцули кажуть, вуйко, любить перед зимовою сплячкою обходити свої участки, свої ділянки. От, і в мене щось спало на думку, що ведмідь потрібно вертатися. А вертатися, по суті, нема куди, бо попри річку така
вузька стежка, ще й попри скали. От, і навіть з цікавості я вирішив все-таки піти по річці, от, вийти на ту галявину і подивитись, може, я просто щось там накрутив себе. Ну і, звичайно, я так на річку зійшов, а річка у нас пруд уже і ті роки, і зараз мілководна, що можна перейти і котики не намочити, суглоби. Ну і, звичайно, рухаюся по ній і бачу, як ота собака теж біжить за мною, гавкає, а там щось в кущах тріщить, вже не бутить, не гарчить, а просто тріщить. І у мене такий рух все швидше і швидше, і серце чую, що починає битись все швидше і швидше. І тільки звернув увагу, так поляна зліва залишалась, я тільки побачив край ока, як з лісу така велика, будемо казати, тушка такого темно-сірого, не коричневого і не чорного, темно-сірого кольору, бігла, я би не сказав, можливо, мені так тоді здалося, що воно сильно за мною бігло, але бігло по цій полянці. І я як побіг, і через ті річки, і в тих тапочках, бо, ну, місцеві вони так ходять, там вдів тапочки або кальош і побіг по корови. Це не в гори, що там треба трекінгове взуття вдягати або ж красівки. То я взагалі дивуюся, як я їх не погубив по тій річці. Ну, річка хоч невеличка, але все рівно слизьке каміння. То зупинився десь за 2 кілометри. І саме той стан, я вам скажу, коли я біг, найгірший, коли я побачив, що ця собака мене переганяє. Я то мав надію, що собаку з'їдять. От, а вона все-таки побігла швидше, ніж я, і я так розумів, товариш, що мене могли з'їсти. Ну, але ведмідь, напевне, подивився, що я худенький, маленький, і нема що їсти одні кістки, то й залишив. Хоча, повернувшись додому, биків я так і не знайшов, вже потім биків, не пам'ятаю, або брат знайшов, або мама. От, і мені стало погано. Ну, викликали швидку, відбувся такий, як то кажуть, шок. Шок, і плюс виділилось за дуже багато адреналіну, так як мені пояснили. Ну і звичайно, що воно якийсь такий негативний ефект дало на серденько. Ну, вже після того були якісь такі неглобальні зустрічі. Взагалі, ведмідь, люба звірина, вона коли чує присутність людини, вона буде боятися. Якщо навіть не боятися, то за кілометр вона буде вже давати знак, що вона тут є, і краще обійти або повернутися. Так. І вже інші випадки, це навіть коли по гриби ходив, збирав, коли чув звук його, то я вже розумів, що треба закінчувати з грибами, йти додому, згадував, що в мене вдома якісь справи є, такі, що треба негайно вирішити. Ну і так само в ягодах, це я з ним зустрічався, бо ведмідь така тваринка, що він не тільки хижак, він, по суті, всеїдний, він їсть і м'ясо, і рибку, і малинку, і чорницю. І в малинах особливо його часто можна зустріти. Часто... Малинку він навіть більше полюбляє, ніж рибку і м'ясо. Там, якщо брати в відсотковому відношенні, то він більше солодкоїжка, ніж м'ясожер. Так, ну, так. Богу дякувати, ми не зустрічалися з вами ніколи, нас якось Бог милував. Але пригадуйте, була така цікава історія, коли ми зустріли паралельна група, вела вчителька дітей, то був, здається, випускний минулого року, я вже не пригадую, який був місяць, серпень або початок вересня, коли хлопчик один побачив на камені зміюку і вирішив зробити з нею селфі. Чи пригадуєте ту історію? Воно вже зараз, знаєте, звучить кумедно, але я пам'ятаю, як тоді приїхали МЧСники і батьки, які чекали нашу групу внизу, почули інформацію, що там змія наверху вкусила дитину. Вони стояли і тряслися, бо не знали, що мають робити. Але це була паралельна група. Я так нагадаю нашим глядачам, там хлопчик, випускник, він вирішив, що це буде дуже круто, якщо він зараз робить селфі змією, він її собі взяв в руки. Але змія вирішила, що порушили її право на відпочинок, і вона цього хлопчика вкусила. Ясна річ, що він її викинув, підійшов до вчительки і почав жалітися, що мене в руку вкусила якась змія. Ну, вчительки, паніка, вона не готова була до якихось таких форс-мажорних обставин, вона з собою не мала нічого, крім телефона, а ми знаємо, що на Говерлу ми йдемо, зв'язок там ніякий, тільки місцями він появляється і то слабкий. Василь завжди нас забезпечує раціями, за допомогою яких ми можемо спілкуватися. І от та вчителька намагається додзвонитися до служби порятунку, аби того хлопчика приїхали за ним, не знає, чи ту групу піднімати, чи його спускати. Ну і питається, де ж та змія, покажи, де вона, хоч подивимося, бо він
в тому шоці, не може пояснити, як вона виглядала, чи то була гадюка, чи то був звичайний вуж. Тобто чоловік задає запитання, а хлопчик розгубився. Ну, йому приходить геніальна ідея. Він підходить до того місця, де він її кинув, він бере ще раз її в руки і каже: оця мене вжалила. Ну, змія зрозуміла, що хлопець надто хамовитий, в другий раз порушив її спокій, вона його вжалила вдруге. Але виявилося потім, що це була мідянка, так, Василь? Ну, так як розказують, то так. І що там вона ще не була надто отруйна, тому хлопчина, звичайно, вижив. Так, плюс до того йому вкололи дексаметазон. От, це протилерійний, який, по суті, в таких випадках потрібно колоти. Знерухомили. З одного боку, навіть вони трошки неправильно зробили. Вони викликали рятувальників, але вони могли знерухомити ногу і помаленьку спускатись донизу, от, навпроти них. Навіть на одній нозі все ж таки в колективі там були інші хлопці, які могли його взяти так як під руки, попід руки і помаленько зводити, щоб не гаяти той час, бо в таких випадках кожна хвилина вона є дійсно дорогоцінною і це треба розуміти. А вони все ж таки, ну, більшість людей, з якими я зустрічаюся, і коли стаються якісь такі подібні випадки, вони чогось думають, що це все відбувається тут, як в країнах Європи, і так, як в фільмах показує, що як нами щось станеться, гелікоптер прилетить, так, санавіація прилетить, там парамедики пострибають там з парашутами, з канату, допоможуть, витягнуть. Звичайно, що воно так не відбувається. Хлопці, які працюють в рятувальних бригадах, вони це все роблять своїми власними ніжками, так само, як і ми. Ну і так само вас в разі якоїсь небезпеки так само зносять своїми ніжками на носілках донизу. Ну і часу їм деколи потрібно багато, залежно від того місця, де з вами що трапилося. А якщо брати до уваги не короткочасні маршрути, такі як говорила, оці виходи одного дня, а бувають такі виходи по Чернігівському Сночівлею. Та з ночівлею, де дійсно треба добиратись тільки в одну сторону, орієнтовно 14, а то й більше кілометрів. То звичайно, що це дуже важко для них. Тому в першу чергу ми завжди шукаємо якихось собі таких приключень, пригод на своє. Якісь у вас такі приключення без форс-мажорів, без страшилок, без ведмедів, без змій. Щось таке смішне, кумедне, яке теж, можливо, буде цікаво почути нашим туристам. Було, взагалі, таких ситуацій було дуже багато різних, але одну так дуже добре пригадую. Також десь років 3 назад подзвонили до мене з якоїсь організації, чесно не пригадаю, ну, керівництво, в начальника було день народження, і вони хотіли якось так відзначити його. Ну, не просто там в кафе, в колибі, в барі, в ресторані, а на природі, з ночівлею, з палатками. І вони зразу мені говорили, що хоча ми категорично забороняємо вживати алкоголь при виходах, але вони казали, що ми хочемо десь недалеко, якийсь такий лайт-маршрут, от, щоб ми піднялися, посвяткували, помилувалися природою і на другий день зійшли. Ну, ми з ними домовились так, і, звичайно, що вибрали якраз оцей такий характерний невеличкий маршрут, легкий кукол за кукол, ряд полонин, ось цих, де відкривається такі хороші краєвиди на Чорногірський хребет мальовничі. Ну, і, звичайно, дуже багато колиб, стай, де літом ці вівчарі роблять свою продукцію, випасають корів переважно, бо це в нашій області, якщо брати Закарпатський, то там більше овець, от там такі дійсно чисті ось ті полонини, ще старих ось тих звичаїв, тільки вівці. А в нас вже змішані і корови, і вівці. От, і ми з ними походили, і так почали рухатись. Компанія взагалі була хороша, весела, на диво було більше чоловіків, ніж жінок. От, і ми піднялися на ту полонину, на кукол ми піднялися, на полонину кукол. От, зайшли в колибу, у пастухах вони ще попробували будза, вурди, розговорилися. Наші ж місцеві їм почали легенди розказувати. От, ну і, звичайно, замість того, щоб розкладати палатки, вони вирішили пообідати. Ну, це вже можна казати, підвечірок був. І не вечеря, і не обід, а підвечірок. Ну, от, і засиділися, а під час обіду там почали витягувати спиртні напої. Ну, так, чарка за чаркою, чарка за чаркою.
там бутилка. Ну, я вже дивлюсь, що більшість з них вже в такому хорошому стані. І говорю, давайте, хлопці, краще розкладемо намети. Я вже свій там розіклав. От, поможу вам. І ви собі далі будете набуватися. От. Ну, і, звичайно, керівництво мене слухається. Керівництво це сприйняло дуже добре. Ми почали розкладати палатки. Але все-таки в кожній компанії є 1-2 людини, які йдуть проти правил. От, і було таких двоє хлопців, які ну, не дуже слухали керівництво, і керівництво якось так не сприймало. Вони так мені й казали, типу, нічого з ними не буде, дощу нема, грозів нема, там чи підстаю переспуть, чи ще десь, все буде добре. Ну, а вони грозилися, що ми розкладемо, і ми розкладемо. Ну, і так вони довго сиділи, я десь ляг в 10-11 годині спати, а вони ще сиділи. Більшість палаток було розкладене, вогнище горіло, от, близько стая. І спокійно мені було, що нічого не станеться, хоча також під дією алкоголю всяке може бути. Ну, але в 7 годині ранку я просинаюся від таких криків, навіть не якихось таких тривожних, а просто як кличуть, когось шукають. І я, звичайно, ну, по суті, пішов з людьми, організував, як інструктор, бігом там надіваю штани, вилажу спальника, вдіваюсь, думаю, може хтось загубився, може хтось випив, і в нього якийсь побічний ефект, він пішов якусь там зайчика, білочку шукати, або щось сталося. От вибігаю з палатки вже і чую замість отих закликів, вже чую сміх. А сміх дійсно такий, що передати не можна. От, і спостерігаю чоловіка, який стоїть над загорожею, над отарою, де заганяють на ніч худобу, корови. І сміється так від душі, та повний живітик, кажуть. Ну, я підходжу до нього з цікавості, думаю, чи він з корів сміється, чи що сталося, але ніби кликав когось. От, я підходжу ближче і дивлюся, серед корів лежить його друг, той, що не хотів палатку розкладати, от, бо йому там тепло. Ну, дійсно, слава Богу, що корови якось там вночі не збунтувалися і не вигнали його, або там десь не наступив. Він пішов до тьолочок, нормально, мужчина в горах захотів товариства тьолочок. А потім вже, як його допитувались, він так і казав, бо вже насміхалися, коли ми повертались вже на другий день, цілу дорогу. От, вони насміхались з нього і допитувалися. Він каже, ми там ще посиділи з вівчарами, один той домовився і в колибі там переночував, а той другий щось не домовився, не знаю. От, і пішов шукати тепле місце. Не знаю, можливо, десь звертався по палатках, до мене він не приходив, і знайшов серед корів. Тепло, корови сплять, і він подумав, що йому там буде зручно. І це дійсно якийсь такий випадок, що потім... І я сміявся, і ще й дотепер сміюсь, коли згадую, бо ситуація... Дійсно, у горах це є великий плюс. Людина собі дала раду. Ну так. Василю, я на початку нашої програми згадувала про те, що ви пройшли весь Чорногірський хребет, і не тільки. Скажіть, будь ласка, от у вас є якийсь улюблений маршрут, який вам особливо до душі? Там, де от у вас дійсно душа відкривається, розум... позбувається усяких поганих думок, з'являється лише віра, надія, любов. Ну, там, де ви відпочиваєте душею і серцем. Є щось таке, якесь місце у горах? Взагалі, якщо брати до уваги і Чорногірський хребет, і хребет Горгани, всі піки варті уваги, всі величні. З усіх гір якісь різні краєвиди, різні ось ті, навіть камінці, ось ті маршрути, вони завжди захоплюють. Звичайно, що є такі надзвичайні місця, для мене дійсно символічною вершиною, якщо брати Чорногірського хребта, це є Піп Іван. От, надзвичайно характерний, надзвичайно чудовий маршрут, і такий є сакральний для мене, бо навіть того року, того літа, на своє день народження, я з вами з командою туроператорів відео і хотів зустріти ось той день саме там. І ми це зробили. Бо дійсно, то для мене так сакрально. Не десь там зробити собі відпочинок і посидіти з друзями або з сім'єю в ресторані, а саме там бути на самоті, як ви кажете, подумати, набратися тих сил від тієї природи. Ну і другий такий маршрут за популярністю, якщо брати Чорногірського хребта, це є Шпиці. Надзвичайно чудовий маршрут, надзвичайно таємничий маршрут, особливо якщо підніматись через Бистрець, через полонину Гаджина, де є
Олекси Довбуша Кирниця, і там є хресна дорога, найдовша в Західній Україні, по полонинах, дуже гарно зроблено, і ось той маршрут, він мене якось манить, і тою таємничістю, і він, і самі гори Шпиці, вони надзвичайно красиві, надзвичайно гарні, ось ці їхні шпилі, де можна також набратися ось тих сил, ось того натхнення, побути на самоті і подумати. Ну, це ще можна і про кожен так об'єкт говорити, але все ж таки ось ці два вони є такими. Ти гарно сказала, що я вже хочу на Шпиці. Знаєте, цього року навіть, може, якщо і не вдасться назбирати великі групи, ну, бо ми не знаємо, які будуть діяти обмеження в часі того карантину і після карантинного періоду, то я гадаю, що такими маленькими групками, якщо якась сім'я чи невеличка компанія надумає собі підніматися в гори, то це цілком реально і можна навіть і на Шпиці піднятися, чому б ні, правда? Так, ми завжди таке практикуємо. Ну, з вами ми все ж таки більші групи вводимо, великі, надзвичайні, але кожен день звертаються сім'ї. І навіть ось такі маленькі колективи, вони деколи і краще, тому що коли там сім'я приїжджає або друзі з однієї компанії, вони один одного знають, вони краще вже при підйомах розуміють один одного, десь можуть пожартувати один над одним, і кожен сприйме це нормально. Будуть підтримувати як фізично, і як морально, так само і духовно. А в збірних групах воно є, воно також є. Але, ну, все ж таки, люди чужі, погано знайомі, і вже так не пожартують один на одному, бо хтось якось не сприйме. Ну, і, звичайно, що групи великі, вони... Але, Василь, вам дуже гарно вдається здружити всю групу. Ця ваша відома фраза «Хто молодці? Ми молодці!» Ми після того, вже коли повертаємося в автобус, ми, напевно, ще до Франківська кричимо від ворот до Франківська, що ми молодці. І люди дійсно здружуються, обмінюються потім телефонами, стають найкращими приятелями, тому що гори вони дійсно перевіряють, вони відкривають, оголюють твоє внутро. Ворог, мені здається, не можна лукавити, правда? Ось ти виходиш таким, яким ти є. Зі всіма своїми тараканами, зі всіма чеснотами, все це проявляється дуже яскраво. Бачите, ну, є в нас таке повір'я, що гори дуже гарно відчувають людей. Відчувають, отак, як ви кажете, з якими вони думками туди йдуть, з якими помислами, що вони йдуть робити. Ну, це природа, це дійсно святе. І це пов'язано навіть вже в майбутньому, що може статися навіть з тією грозою. Десь ми жартома вже так лихо словимо, коли говоримо, от хтось у нас є поганий, бо пішла вже не згадувати її, бо ми сьогодні згадували, і вона прийшла. Давайте будемо згадувати сонце краще. Тому дійсно, так як ви кажете, краще бути простим, добрим, вічливим. Ну, краще бути таким, який ти є, ну, бо насправді, ну, ти вже простий і невічливий, то вже ворог ти цього не зміниш. Але, Василь, я знаю, ще от хочу нашим глядачам розказати, ви згадували про те, що вас вовки забрали ваших чотирьохногих друзів, але у вас нещодавно з'явився такий гарний пухнастик, який незабаром буде вас супроводжувати в гори. Є такий момент, ви можете нам його показати, бо я так думаю, що не одні туристи, які зараз нас слухають, дивляться, зустрінуться з ним потім на гірських стежинах, піднімаючись на Говерло чи на Піп-Іван. Так, появився у мене новий член сім'ї, і дуже такий хороший, гарний. Я тішусь з ним, і трошки важкувато мені, бо... Ну, це відповідальність. Вже десь готуюся стати татом. Я вже тато, але це такий тато буде мені урок. От, і дійсно, якщо все буде добре, то постараюся, щоб він допомагав мені, подорожував зі мною в гори. От, і був якимось таким заключаючим в супроводі, десь когось підганяв, хто не хоче йти, десь когось навпаки тягнув. Ось. Покажете нам його? Звичайно, звичайно, це покажу. Ой, яке чудо, миле! Ось це пухнасте біле створіння, малесеньке, як він гарно позіхає, має перетворитися в такого серйозного, надійного провідника у гори, який буде нас супроводжувати. Ну все, тепер ми вже точно великим гуртом зберемося. Як ви його назвали, Василь?
назвав лорд і дійсно старався підібрати саме для гірба порода лабрадор, хороші собаки, добрі собаки. І дуже часто у бригадах Червоного Хреста я зустрічаю цих собак, тому що вони допомагають людям. І це правильно. І я стараюсь допомагати, і хочу, щоб навіть мій ось цей друг також був у пригоді людям. Тому будемо старатися виховати його правильно, хоча зробити, напевно, це буде важко. Ну, я думаю, вам якраз і не буде важко, у вас для цього все є. Ви згадували на початку нашої розмови, про порівнюючи природу Карпат із жінкою, з її настроєм, та, що так, зранку вона весела, потім їй щось там заходить, вона вже починає гніватися, потім зовсім розпускає сльози. Так от я хочу сказати, що тепер дуже багато часу проводимо ми всі за комп'ютером, щось читаємо, чомусь, і мені десь натрапила така стаття на очі про те, це був якийсь жіночий блог, рекомендація, де дівчатам шукати чоловіка. Так от, казали, що найкращий чоловік – це гірський інструктор. Уявляєте, Василь, серйозно. Тому що він, на відміну від офісного працівника, не є пихатим, занудним, він є веселий, енергійний, і на відміну від качків, які ходять в зал, не вживає стероїди, а займається активним відпочинком. Це людина, з якою завжди надійно, людина, з якою весело, різноманітно. От, ну, якщо ще такий собака. Я про те, що вам все вдасться. Я буду старатись це робити. Ну, і дійсно, коли працюєш в великих групах, є хлопці в зв'язці, яким я довіряю, яким вже в команді дійсно в супроводах не перший рік, але деколи буває, що я один, і звичайно, що собака мені в цьому не допоможе, там якийсь маленький відсоток, але все ж таки ота опора, ота якась втіха твоя на маршруті, вона звичайно... Принаймні, ви будете вчитися від неї швидше втікати від ведмедя, якщо десь колись зустрінеться. Якщо вона його подражнить, то звичайно, що буде. Бо я думаю, що він дражнити точно буде. Ну і розкажіть, чи організовуєте ви такі походи багатоденні, от особисто ви, з виходом в гори, і що для цього треба мати, якщо, наприклад, хтось самостійно захоче приїхати родиною на декілька днів, то що для цього треба мати, піднімаючись з гори на 1-2-3 дні? Дивіться, ми взагалі стараємося, чи ті ж самі походи з ночівлями, чи навіть якісь свої твори, ми стараємося розписувати під людей. От, ну, звичайно, що на них є популярність, але їх важче організовувати за рахунок того, що треба знайти дійсно компанію гідних, хороших людей або вже зібраних, щоб один одного знали. Тому що ми пробували збирати ось такі збірні, навіть 10 чоловік, і йти з походами, з ночівлями, але все ж таки, чи по телефоні, чи по там переписці, я не можу зрозуміти, яка та людина, і в неї є бажання та мета, і так як я говорив, я її забрати не можу, але все ж таки вона також має прекрасно розуміти, що це не вихід одного дня, це вихід там 3 дні, ти будеш в горах і 2 ночі, або ж там пройти весь Чорногірський хребет, там 4 ночі і 5 днів, або ж 3 ночі і 4 дня, залежно від підготовки людей. Ну і звичайно, що це плюс іде спорядження, це не просто якийсь маленький рюкзачок, одна змінна тепла курточка, або якийсь там батнік, а мусить бути вже і одяг, якийсь мінімальний, але тих на пару днів, плюс продукти, плюс палатка, карімат, спальник, трекінгові палочки або ж лижні палки. От, людина має бути, по суті, готова до всього. І ми раніше проводили такі збірні, але вони не завжди ефективні, тому що з'їжджаються люди різних таких категорій, і вікових, і фізичних. От, вони хочуть, але вони деколи, ну, будуть тягарем для інших і будуть нести загрозу і собі в першу чергу, ну і тим, хто також приїхав на цей тур. Тому зараз стараємося робити для сімей, так як ви говорите, для друзів, для це стало людей, які одне одних знають так, вже. Так, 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 так.
проходити ці корпоративні якісь групи з офісу, там теж допускається там максимум до 15 чоловік, тому що більше не можемо брати походи з ночівлями, бо ми як розкладаємо, бували в нас групи 15 чоловік, ось ці наметові містечка, то в нас вже виходить цілий табір в горах. От, не стати, не проїхати, теж якось важко. Ну так, дуже зручно, гарно, коли є 10 людей, це орієнтовно 5 палаток, тому що двохмісна палатка сама така актуальна на виходи. Для двох людей одна палаточка, ось ця двохмісна, супер. От, це що стосується них. Звичайно, що таке проводимо і також підбираємо. Вони, ми вже під них підлаштовуємося. Вони кажуть, що вони хочуть побачити. Ми вже там розпитуємося, чи вони були раніше в горах, там в Карпатах чи за межами України, чи вони розуміють, що таке. В деякій мірі ми навіть їх стараємося десь відмовити. Хоча я кажу, на рахунок цього підготувати до гіршого, сподіватися на краще, тому що ну, у нас так червень і майже до середини липня ось цей сезон дощів відбувається, і для походів з ночівлями він є не актуальним. Тому деколи ось той відпочинок може перевернутися каторгою якоюсь, коли весь мокрий, рюкзак мокрий, не маєш де встигнути висохнути попередній одяг, який був на тобі, а ще змок той, що був у рюкзаку запасний, бо неправильно його там сховав, зберіг. От, тому ми також акцентуємо на це увагу і стараємося, щоб люди це все розуміли і бачили. Не обіцяємо, що там все буде солодко, гладко, тому що дійсно але мені здається, все одно ті враження, які людина отримає під час походу, вони перекривають у такі якісь моменти мокрої куртки чи мокрого спальника. Все це з часом забувається, а от враження від гір, від їхньої величі залишається на все життя. Принаймні, людина, яка пішла один раз в похід, вона вертається туди знову і знову. Мало хто так один раз пішов і сказав, все, це не моє. Ну, таких людей одиниці. Є дуже чудовий вірш, звичайно, весь його не прочитаю, але так два рядка скажу. Як легко закохатися у гори, а потім все життя любити їх. І таких людей дійсно стає все роками все більше і більше. І це дуже добре, це круто, що люди вибирають цей активний такий гірський спосіб життя. Вчуться, як і виживати, коли ходять у походи з ночівлями, бо це дійсно уроки виживання, це приїхав з міста, та й навіть з села, коли не бачив ніколи тієї палатки, не знаєш, що з нею робити. І цікаво, коли інструктор показує, розказує, допомагає, як там з того самого вологого після дощу дров розпалити багаті, як це правильно зробити. Як саме ту палатку покласти під наклоном, щоб був стяг тієї води, щоб не було води під палаткою. Як зробити отой прошарок, щоб було м'якше і тепліше, бо все ж таки на відкритих участках або на плоскогір'я, де є місце для стоянок, то там уже нема моху, нема тих зручностей, десь камінець, десь глина, що воно відчувається. І звідси, це уроки життя. Гірські уроки життя, які потрібно попробувати. Більшість вони підходять, більшість повертається, ну, але, звичайно, є такі, що раз попробували, їм вистачить. Знаєте, кажуть, що їм вистачить. Знаєте, так буде доцільно згадати вашу улюблену фразу, яку ви кажете, що піднімаючись на вершину, ми не її підкорюємо, а підкорюємо, власне, так, себе. Так. Свої страхи долаємо, відкриваємо в собі якісь незнані до того риси характеру чи поведінкові якісь такі аспекти. Бачите, в нас навіть такого твердження, як немає, що ми підкорюємо вершину. Це звучить гарно, звучить круто, але дійсно, гори стояли до нас століттями, віками, і стоять, коли ми є, коли ми на них піднімаємося і перевіряємо себе, свої сили, і будуть стояти після нас, тому підкорити ми їх ніяк не можемо. Ми можемо пройти маршрут, подолати маршрут, провірити себе, і в останню чергу підкорити себе. Ті фізичні можливості, які в нас є сили. Дуже гарно сказали, Василь. Дякую вам. На цій такій дуже позитивній ноті я пропоную вже закінчити нашу розмову. І бажаю всім, хто сьогодні слухав, дивився нас,
наважитися таки піти у гори, підкорити себе, подолати якісь лінощі, якщо вони не є, або навпаки підняти свій гарний настрій ще до невиданих висот, вищих за говерло, знайти нових друзів, отримати незабутні враження та й просто подихати свіжим повітрям. Тож, друзі, готуємося до нового сезону, карантин закінчиться, говерла нікуди не йде, ведмеді є, інструктор чекає, допомога пухнаста біла чотирьохлапа підростає, головне – бажання. А коли буде бажання, ми зможемо здійснитися. Тож, готуємося до походів у гори. Бувайте, па-па! Па-па всім!